Вітаю вас на каналі Київ Legacy, мене звати Дмитро і сьогодні ми знімаємо бойовий звіт по грі Brawl машина. Це формат в War Machine & Hordes, маленький формат, який ідеально підходить для новачків. У нас сьогодні будуть гноми, це найманці, проти Сігнара. Ставте лайки або дизлайки, пишіть ваші коментарі, це дуже важливо. І переходимо до перегляду. А гра проходитиме за правилами Brawl Machine версія 1.1, сценарій Орбіт. В цьому сценарії у нас представлено дві зони контролю. Кругла, яку можуть контролювати юніти, та прямокутна, яку можуть контролювати звіри та варджеки. Та два прапори, які можуть контролювати соло-герої. Також будь-яку зону або прапор може контролювати лідер, варкастер або варлок. Далі по терейну. Непроходимий терейн, будинок та скала, важко проходимий терейн, дрібні скали, озеро та ліс, захисний терейн, траншея та кам'яний паркан. Переходимо до огляду загонів. І так, перша армія – це армія гномів. Лідером у нас сьогодні буде генерал Осрун. Це герой здебільшого підтримки, який підсилює свої отряди. Трохи згодом розкажемо про загальну по його здатностям у загальній концепції армії. Далі в нього є два тяжких джеки. Один захист та стрільба, інший стрільба та атака. Далі в нього є легкий робот, виключно стрільба, але може діяти доволі самостійно. Потім у нас буде соло-герой артилеріст гном. Буде оказувати підтримку нашій артилерії. Далі, відповідно, артилерія. По юнітам у нас буде юніт підтримки. Так само ще одні артилерісти, які можуть підсилювати і артилерію, і самі стріляти. І останнє – це юніт молотобойців. Чисто ХТХ-шний, такий must юніт. Так. І тепер про загальну концепцію. Тобто у нас в юніті у гномів буде багато стрільби. В частності у нас є два тяжких робота зі стрільбою, легкий зі стрільбою. Артилеріст, він теж стріляє, але не так далеко, але теж може з вогнемета. Є артилерія, є ось такий юніт артилерістів. І відповідно наш лідер-кастер, він може і підсилювати, збільшувати дистанцію стрільби, може підсилювати атаку на стрільбі. Тобто ми будемо краще влучати і стріляти. А також в нього є декілька здібностей, які допомагають нам захоплювати контроль над точками. Плюс він суттєво може підсилювати броню і швидкість своїм моделям. Тобто ми зможемо більш агресивно наступати, або навпаки десь, якщо нам треба буде відступити. Це у нас загон Сігнара. Давай, Міша, розкажи нам, що в тебе буде за армія. Значить, невеличке воїнство Сігнара, веде його командир Колеман Страйкер. Гарний захисний варкастер, може захистити свою армію своїм фітом, може створювати потужні захисні чари, щоб підвищити армор своїх загонів, може підвищувати броню своїх загонів. Іншими різними заклинаннями в нього є такий невеличкий робот Сквайр, який буде допомагати йому чаклувати трохи. У нас є один невеличкий загін штурмової гвардії, елітної важкої піхоти з алебардами електричними. Будуть бити, будуть стояти, будуть бити блискавками. Супер. У нас є невеличкий, основний джерело пошкоджень в нашому ростері – це Ironclad, важкий варджек Сігнару, може тяжко вдарити своєю колотушкою. Є такий невеличкий Firefly, це стрілковий варджек, він стріляє електричними зарядами, блискавками. Так. І вони ще будуть відскокувати, і вражати сусідні цілі. Я зрозумів, да. Значить, невеличкий варджек захисний лансер зі щитом, зі списом, буде тримати зони, захищати, через нього я також можу кастувати спили. І оскільки Сігнар – це королівство порядку і добра, в нас є Олексія, відома некромантка,
І зі своїм загоном зомбаків буде підіймати зомбі, може створювати з них отаких живих воїнів. Скелетів воїнів. Круто. Круто. Ну і давай про загальну концепцію, хто з ким, що як. Значить, загальна концепція це сунути вперед стіною, зомбаки, піхота. Якщо піхота гине, їх підіймає некромантка. І джеки ззаду навалюють. Ну, я зрозумів, як у світі добра і. Пролов 6, а в тебе 5. Ага, тобто я буду вибирати. Я виберу ходити першим, тому ти вибираєш сторону. Я, відповідно, хочу бути з цього боку. Ти з цього боку. Ага, добре, вибираєш траншею, руїну, добре, а я буду з цього. Добре, тоді переходимо до моєї розстановки і далі вже покажу, де як що став. Моя розстановка, так, ще що забув сказати, що в мене, оскільки війська виключно гноми, то взята спеціальна тема для гномів, це Hammer Strike, так званий. Спеціальна гномська тема, яка дає нам плюс 2 дюйми для зони розстановки. І з ключового, що вона ще дає, це те, що майже всі воїни-гноми вони отримують спеціальне правило ТАФ, тобто, ну, якщо їх хтось буде вбивати, вони будуть вмирати не одразу, в них буде сейф 5+, тобто на п'ятірку вони можуть вижити. Ну, але після цього вони вважаються збити з ніг, і далі вже їх можна вбити без цього. Так, по розстановці в мене стали гноми бойові з цього боку, щоб бігти в цю зону і захоплювати, ну або битися з кимось. Стрілки мої основні стали в центрі, бо є захист лісу, тобто Сігнар може ховатися за лісом, за будинком. Тому я буду намагатися займати таку позицію, щоб прострілювати основну частину. Ну і далі вже буде тут ось цей робот, він буде забігати або якось намагатися за будинок, за ліс, бо він стріляє з прийом, то може накрити, якщо ворог буде стояти кучно, або забігти з цього боку і відповідно захопити зону. От, ну, якийсь такий план просто. Так, і Сігнар в нас розставився, такий щільний ряд, їх якось виглядає набагато кучніше, ніж гномів. Гномів мало, але вони більш такі, мабуть, бронячі. Ну, це ми подивимось. Добре, Міш, розкажи, розстановка, план. В мене також є специфічна тема, Storm Division, штурмова дивізія. В мене всі моделі в армії імунні до, включаючи навіть найманців, імунні до електричного дамагу, якого в гномів, напевно, немає. Ні. Але в мене буде велика кількість блискавок скакати, щоб вони мене не пошибли. Точняк, да. Ці отримують додаткову броню також за цю тему. Ну і план, власне, зомбаками сунути вперед, позаду піхоти, позаду джеки, і намагатися пережити стрільбу гномів і якось пережувати їх в ХТХ, хоча подивимось ще хто кого. Да, то я думаю, що вийде. Добре, переходимо до першого ходу. Погнали.
Да, мій перший хід, по суті, ключове, що відбулося. Своїм командиром пройшовся трошки вперед, за 2 фокуси сюди додав плюс 4 дистанції стрільби, але мартіру не стріляв, просто підійшов поближче, щоб створити загрозу тобі. Ну і потім, якщо треба, я буду просто навіть трошки назад відходити, і в мене буде змога стріляти по тобі. Далі він свою батл-групу і себе, батл-група це роботи, він порухав на 2 дюйми. Теж його спел, ну і сам себе порухав. І після того роботи, ну тяжкі роботи, вони вони пробігли там спеціальною атакою Тремпл, це коли вони як топчуть все підряд. Вони пробіглись вперед, і після цього ще в них є правило, знову ж таки, за тему гномів, вони зробили репозицію 3, тобто вони ще на 3 дюйми порухались після своєї активації. Ну, це нам дає змогу просто зайняти максимально близько до ворога позицію, щоб створювати загрозу для опонента. Ці гноми просто побігали, як змогли. Мартіру цей хлопець підтримав, дав їй плюс 2 до мува, і за рахунок цього вона теж пройшла. І після цього на 3 дюйми ще посунулась. Ну, для артилерії це правило теж працює, Reposition 3. Гномський, тобто вона теж на 9 дюймів пройшла вперед, ці двоє просто пробіглись, ну і все. Відповідно, переходимо до першого ходу. Перший ход Сігнара. Давай, Міш, розкажи, що ти зробив. Посунувся всім вперед. Firefly тут дискорить цю зону. Лансер цю. Зомбі побігли вперед. Алексія перетворила одного на трала. Страйкер начеклував сюди армор. Начеклував фіт, дав броню всім. Ще більше армору. Так. Ну, тобто ці хлопці отримали плюс 3 армора, і за фіт всі твої моделі отримали ще плюс 5 армора, правильно? Так, вірно. Добре, то вже моя стрільба тебе майже не буде чіпляти, але це принаймні лише один хід. Що ми перше зробили? Перше і головне це кастер. Він коли активувався, він підсилив стрільбу цьому хлопцю з його вогнемета. Тобто він дає додатковий кубик на влучити і пробити.
І, здається, з ключового він також роздав по одному фокусу на роботи, щоб вони могли підсилити свої атаки. І за один він підтримав на мортірі дистанцію стрільби. Після цього він зробив свій фіт. Це наша геройська здатність дає нам плюс 3 армору всім, хто знаходиться в той момент в його зоні, плюс 3 швидкості і Pathfinder. Тобто ми легко ходимо по лісам, по озерам і по іншим по іншому терейну, по якому важко ходити, але можна. Після цього ми спробували розрядити перший ряд, і максимально постріляти з чим могли. Єдине, що ми змогли зробити, це вбити зомбей і, відповідно, некроманта, який потім міг би створювати нових, коли помирали ці хлопці, і мої теж гноми теж могли помирати. А ще ми підпалили цього хлопця, цього воїна, цей соло-герой Steelhead. Можемо одразу перевірити горіння. І ще ми збили з ног цього. Тут з гармати, він коли влучає, перевіряємо горіння, він буде горіти. Зараз будеш тоді. Давай кидай одразу. 8-20. Армор в тебе прийшов? Армор в мене став 20-й. А що тебе? Спелка висить. Тому що спелка висить. А ти її підтримуєш, так? Ну, звісно. Можна підтримати. Мінус фокус одразу. Добре, але тим не менше це все ж таки горить. І переходимо вже, як ми вже перейшли, але другий хід. Почаржились всім, чим могли. Firefly тут вбив одного гнома, дуже вони бронячі. Firefly взагалі не ХДХшний джек. Він з нього слабенька сила, а ми ж якраз ці почаржились в роботів, тут вони феєрично облапошились, дуже погано кинули, майже нічого йому не нанесли. Якщо дивитися по урону, йому 2 урона в 5-ту колонку внесли. При тому, що дуже потужний чардж був, не пощастило. Цього трохи покоцали, ці почаржились в нього, Ironclad почаржив теж не дуже вдало. Його, як не вдало, йому першу колонку повністю зламало, другу, другу, третю покоцали наполовину і 6-ту. Але головне, що всі системи, руки, ноги... Побилися, зараз будуть закопувати нас у відповідь. Спробуємо, будемо старатися. Значить, Лансер почаржився тут, вдало на ролях, трохи покоцав цю. Та що ж ти таке? Грунбак бластера ти зламав вже наполовину. Ти йому 10 урону наніс, а в нього всього його 18. Тобто 8 демеджів. Головне, що залочив в ближньому. Він гайнфайтер, до речі? Ні. Залочив ХТХ. А в тебе річ другий? У мене річ другий. Тоді навіть я тебе відштовхнути не зможу. Так. Кастером сховався за ліс від мортіри. Теоретично все одно зможеш постріляти, але... Всіх тримаєш джеків? Так, джеків. Все. Красиво. З флаєром підійшов, щоб скорити... Скорити прапор. Так. Добре. Тобто, на кінець другого ходу ми почнемо рахувати поінти, і у нас тут 1-1, бо тут тримає кастер, а там тримає Firefly. Добре, переходимо до третього ходу гномів.
зробили. Цей робот в нас суттєво побив цього робота. І зніс йому реально, ну, дуже майже... Системи, як і в цього вціліли, але Да. типу побив сильно. Всі системи Системи, вціліли? крім правої руки, але права рука йому не те, щоб сильно потрібна. Ага, добре. Ну, принаймні ми його щось трошки поколупали, поламали, може щось і нормально буде. Але з ключового, що на цьому фланзі, отут за лісом, гноми з молотками розламали іншого робота. І тут багато алабардістів померло через оцього стілхедганера, так званого. Він з вогнемета, в нього якраз під магію нашого лідера. Він там у нього дуже сильно стріляє. Він в одного не влучив, а в 4 він вбив. От. Тут стрільба ми зламали маленького цього робота підтримки батарейку, і він тепер не тримає прапор. За рахунок цього ми тут отримаємо поінти. Відповідно, Сігнар не тримає і не отримує. Да. І що головне, що ці гноми вони тримають зону, і вони теж будуть отримати, нам дають ще один поінт. От. Тут я завтикав, можна було ще виштовхнути ще один поінт отримати, але ну, так от забув. Да, бо типу кастер він зробив на свою групу бульдоз, і тепер батл-група вона може штовхати інші моделі. І ще цим роботом з гарматою ми вирішили зробити тремпл. Це коли ми типу, розганяємося і біжимо, всіх штовхаємо, б'ємо. Але, блін, така фігня, що у цих хлопців дуже високі армори, ми своїм тулупом їм жодного урону не нанесли. Коротше, треба було їх щитом бити. Ну, як є. Добре, переходимо до ходу Сігнара. Подивимось. Закінчився в нас третій хід Сігнара. Давай, Міша, розкажи, що відбулося. Зламали тут робота Ironclad, зламав, ланцер зламав цього робота. Бластера, да, Так, бластера. Піхота побігла вперед, вбила парочку. Ну так, це те, що з вогнеметом був, і те, що з великою гарматою. Могли стати трохи тут, щоб задискорити, допонули, тому тут цей споган заскорили гноми. Ще гноми забрали, да? Так, це забрали ми. А тут забрав Сігнар. Страйкер побіг героїчно на передову, сховався за спинами своїх лісних хлопців. Так, красавчик. Добре. Ну окей, переходимо тоді до 4-го ходу гномів. Ось ці гноми, вони просто з цієї локації, так, ялочку на місце поставив ялинку, вони просто почали перебігати сюди, щоб тут створити заслон з молотків, бо в них другий річ зброї. Тобто ось тут вони так закривають, вони ось цього тримають
І тут може навіть до другого. Да, тримають. Двох алібардівців тримають. Тобто, ну, на нашого генерала, нашого кастера, ніхто, ну, алібардівці так просто напасти не можуть, бо їх тримають молотобойці, треба їх вбивати. Далі, тут ще набігли оці хлопці, щоб теж заважатися під ногами. Мартіра пройшла туди, ще вона зробила постріл і вбила тут одного алібардіста, іншими вона нічого не зробила, бо у них дуже високий армор. От, і головне, що бойового робота Сігнара ми одного забили. Головного, да, ми вбили. І ключове, що ось цей наш великий робот, він своєю ногою зайшов в зону, і тепер ми її тримаємо. Тобто, в принципі... Один. В принципі, на даний момент гноми отримали ще один поінт. Тобто, відповідно, у нас вже рахунок 5-2 на користь гномів. Нагадую, для того, щоб була перемога, треба було, щоб різниця в 4 або більше. От. І нам, ну, залишилось, ну, типу, ми намагаємося перемогти по точкам. А там як вийде, чи дасть Сігнар. Все, переходимо до 4-го ходу Сігнару. Коротко про 4-й хід Сігнара. Алебардисти трохи побили молотобойців, намагаючись звільнити зону і відібрати її собі. Лансер добре побив Аваленчера, але все ж таки не зміг його добити. Той був поза зоною контролю генерала, тому Сігнар контролює зону і отримує 1 поінт. Страйкер спробував вбити Острама, але промахнувся двічі. Переходимо до останнього ходу гномів. Що ми зробили? По суті, ми спробували ось цим гномом підійти. Тут один гном вбив алебардіста, а інший гном спробував вдарити страйкера в спину. Був шанс того, що ми його в спину вдаримо, він дуже сильно боляче б'ють ці гноми, і він міг занести нормальному урону. Але, на жаль, ми не змогли, не влучили, там одного не вистачало. От, після цього ще Остром зайшов сюди в зону, і ключове, що він дотягнувся до цього Джека, щоб знову відновити над ним контроль і не віддавати поінт за ось цю зону. От, ніхто нічого не бере по поінтам, зараз буде останній ход Сігнара, і основний розрахунок на те, що нас не вб'ють. Для цього Остром на себе додав, чари плюс 2 к захисту, і якщо по нас хтось промахнеться по ньому, то він може на 2 дюйма відскочитись. Така bullet dodge називається. Так, ще Мартіра спробувала зробити постріл у лансера, але це нічого не дало. Цей хлопець навіть не активувався, не бив, ну і, в принципі, греть з ним. Все, переходимо до останнього ходу Сігнару. Рахунок 5-3 на користь гномів.
Максимальний епік цей б'є Осрума, місує на 3 кубах. Да, ну і Острум тікає від нього, відстрибує. пуляє в нього магію, Острум відбиває своєю магією його. Ну да, там було. Алебардисти підходять сюди бити гномів, на дикому лаку вирізають їх. Ну, так, нормально, в принципі, середньо Острум за рахунок того, що відстрибнув, трохи не розрахував, відстрибнув так, що відійшов від цього робота. Да, його можна не добивати, він не дискорить зону. Робот, відповідно, зону не діскорить. Да. І я тут отримую 1 поінт, тому що кастер не діскорить, відповідно. Ці алебардисти беруть цю зону, цей робот бере цю. Угу. І тому у нас на останній хід рахунок 5-5, і зараз ми порахуємо по поінтах. Ну, тобто, у нас ніхто не помер в плані кастерів, ніхто не вмер. Тобто, по першому тіру ніхто не виграв, по другому по поінтах у нас рівна. Кількість ходів закінчилась, і тому порахуємо, скільки в кого було по поінтах. Так, закінчили гру. В нас по першому тіру ніхто не переміг. Ну, на увазі кастера ніхто не вбив, і по часу ніхто не клопнувся раніше, ніж закінчився час. По тір 2 це контроль зони точок, в нас була нічия. І далі ми вже рахували по поінтам, це тір 3 рахуємо переможця, і там гноми виграли, але виграли з перевагою в 2 поінта, тобто у нас було 35 на 32. Ну, 35 набили гноми і 32 набив Сігнар. Тобто перевага була зовсім невелика. Коротко по грі, там були помилки з обох сторін. По суті, гноми могли виграти. Ну, я з своєї думки кажу, що я міг виграти і по зонах, бо перший був мій хід, гноми добре набігають, добре зони контролюють за рахунок того, що кастер може. Ну і такий був план на гру з мого боку. Що кастер підсилює своїх роботів, вони бронячі, у них супер висока броня, і вони вміють штовхатися, це дуже важливо, за рахунок кастера вміють. І вони просто виштовхують опонента з зон, і за рахунок цього тримають, але тут була біда в тому, що Сігнара було дуже багато, і найскладніше те, що в мене було багато стрільби, яка б'є радіусом. А як назло, я всіх цих сігнарських алебардістів не міг перебити. Можливо, я не зовсім правильно зіграв, треба було притримати бластера, це маленький робот, який так само спреєм стріляє. Притримати ззаду, щоб їх тоді вже почаржити, розстріляти, з другої хвилі, коли прийде цей супер армор від Сігнара, бо вони там спелом плюс 3 армора, фітом плюс 5 армора, тобто нереально було побити якимось таким демеджем в радіусі. Хоча Steelhead Gunner, це хлопець з підтримки, він красавчик, він справлявся, прям там здував з одного пострілу, поповзав, півзагона здув. Але далі вже його здули, тут вже сам видно, нічого буде підлазити. Тобто, коротше, просто пощастило, бо там атакуючого робота втратили, це, все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, за все будемо вдячні. І дякую за перегляд. Па-па.